У 30-градусну спеку залишились без води. Після ворожого ракетного удару на Черкащині пів міста Сміла залишились без водопостачання. Через влучання боєприпасу майже кілометр водогону розірвало на шматки. Як місцеві пораються без води і коли чекати відновлення водогону, розкаже Яна Лимаренко. У дворі між багатоповерхівками черга до пожежної автівки. Містяни з відрами та бутлями прийшли по воду. Уже більше доби після ракетного обстрілу. У їхніх квартирах крани порожні. Інна з родиною забрали з дому всю тару для води. Набирають повні відра. Але, кажуть, для їхньої родини цього вистачить ненадовго. Ну, це на день, це стратегічна сім'я з 5 чоловік. Ну, як би, це навіть не на день. Ну. Найнеобхідніше, так? Так, да, щоб посуду помити, чи там щось кушати, приготувати таке. В домі 3 хлопця, муж. А яку економію може йти річ? Вода зникла у квартирах половини мешканців Сміли після ракетного обстрілу у вівторок. Дуже сильні звуки були, два таких дуже сильних звука було. Ну, звуки взривів було. Це не те, що там трясло стіни, це дуже глибокі були такі. Дуже сильні звуки. Рятувальники та комунальники розвозять воду цистернами мешканцям будинків та у соціальні заклади. Це розкладають пожежні рукави, щоб залити воду в ємності лікарні. Через першу ворожу ракету, яка влучила поруч, заклад лишився без вікон та даху. Через другу, яка влучила неподалік, без води. Це привезли технічна вода. Тут 8 тонн води. Ми будемо технічну воду на другий поверх виливати 1600 тонн і на третій поверх 2 тонни води. Це потреба для того, щоб там помити, постирати, отака ж. Одна з російських ракет влучила на територію приватного підприємства, яке виробляє кераміку. Тут проходили воду та теплокомунікації. Вибухом знищило не лише труби у місці потрапляння снаряду, а й у підземних тунелях. Складність робіт полягає в тому, що мережа в дуже поганому стані, і коли відбулася ця подія, то повилітали навіть всі повністю люки, тому що удар, в принципі, прийняв тунель, сам тунель. Якби не тунель, то, можливо, руйнації були б набагато більше. Матеріали для відновлення водопостачання вже почали доправляти до міста. На їх закупівлю з міського бюджету виділили 500 000 гривень. Підрядників наймати не планують. Комунальники самі візьмуться за роботу. Їм допомагатимуть колеги з Черкас. Половина міста у нас зупинена на сьогоднішній день водопостачання. Відновлювальні роботи розпочали силами комунального нашого підприємства. Сьогодні ми закупаємо більше 1000 метрів погонних пластикової труби. Для відновлення цих робіт відновлення складе не менше 4-5 діб, тому ми по графіку будемо в деякі мікрорайони подавати по графіку воду, а в деякі мікрорайони будемо підвозити, завдячуючи ДСНС, спільній співпраці. На тепер без водопостачання залишаються 12 тисяч квартир у Смілі. Міська влада обіцяє, технічну воду розвозитимуть в усі мікрорайони, які постраждали від ракетного удару, до закінчення ремонту водогону. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Тато з тризубом і одяг із синьо-жовтим прапором на Рівненщині. Американець з українським корінням реабілітує поранених військових. Це 75-річний чоловік, який вдосконалює постійно власну терапію. Навіть паралізованих бійців він повертає до повноцінного життя і вчить ходити. Спершу у воді. Іноземець працює на волонтерських засадах і хоче допомогти пораненим українцям. Кайдане. Так про значення свого татуювання розповідає Богдан Бойко. Чоловік народився і виріс у Сполучених Штатах. Туди його батьки, українці зі Львівщини, емігрували під час Другої світової війни. Але пан Богдан каже, Україна завжди була в його серці. Чи лишиться, відчував такий потяг тут, нашу історію добре знаю. І я не знаю, це є, хто я є. То. Пану Богдану 75 років. Він уже вдруге за час вторгнення приїхав в Україну. У Рівненському обласному шпиталі ветеранів війни проводить реабілітацію важкопоранених захисників. Сеанси терапії відбуваються у басейні. Присідайте. 5 разів. Щодня фахівець з Америки займається з десятком поранених військовослужбовців. Не лише вправами, а й словом підбадьорює. Частенько й жартує. Це мої качочки.
Серед пацієнтів багато важко поранених. Володимир отримав поранення на Донеччині. Уламок боєприпасу влучив у голову. Нині військовому важко ходити, надто спуститись у басейн. У всьому допомагає реабілітолог. В коліні нога не згиналася, тобто була спастична. Спастичність спала в якийсь момент. Так вже можу більш-менш повноцінно ходити по східцях. Богдан Бойко проводить реабілітацію військових уже багато років. В Америці ходив у шпиталі до поранених, які поверталися з війни в Афганістані та Іраку. Власну методику терапії постійно удосконалював. І за спостереженнями фахівця, неходячим пацієнтам легше вчитися вставати на ноги. У воді слабі ноги, поранені його, не мушуть утримувати всю його вагу, так що він може навчитися скоріше і краще, як знову ходити і тримати свою вагу у воді. Юрій був 2 місяці прокутий до ліжка. Тривалий час перебував на нулі, де й отримав поранення. Нині проходить реабілітацію. Радів, бо знову навчився ходити. Терапія американця каже дуже ефективна. З цією методикою я на ноги став. Я почав ходити. Я спочатку прийшов на костелі, потім він мені навчив показувати тренування, як зміцнити м'язи. Я вже ходжу навіть без палички. Так само навчився ходити у воді і Роман. Поки без милиць пересуватися не може, але переконаний, у нього все вийде, якщо дослухатися до порад і виконувати вправи. Хороший чоловік, мудрий. Все нам підказує, розказує, як краще. Американський реабілітолог пробуде на Рівненщині до кінця літа. Певен, це не останній його візит в Україну. Пан Богдан каже, постійно стежить за подіями і переконаний, що Україна переможе свого історичного ворога. Адже український народ уже продемонстрував у цьому світові неймовірний героїзм, силу та стійкість. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал. Слідство у справі хабарництва екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва на завершальній стадії. Про його результати стане відомо на початку вересня. І про це повідомив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Йдеться про епізод, за яким повідомлено про підозру Князєву і його спільнику, адвокату Олегу Горецькому. Саме він повинен був підшуковувати людей, які були не проти дати хабаря наперед визначеного судового рішення. Також керівник САП розповів, що слідчі продовжують досліджувати вміст вилученого телефону. Раніше його перевезли до Польщі і там розблокували. Зараз цей речовий доказ вже в Україні. А в липні САП звільнили прокурора Олександра Омельченка, який був процесуальним керівником у справі Князєва. І він заявив про тиск і конфлікти з керівництвом САП. Саме через процедуру погодження на дослідження телефону за кордоном, а не в Україні. Сам же керівник САП назвав цю ситуацію робочим моментом. Ну а згодом ЗМІ опублікували аудіозаписи негласного досудового розслідування, з яких випливає, що заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Андрія Синюка познайомили з адвокатом-поплічником Князєва і сказали, цитую, треба дружити. Сам спільник Олег Горецький, за даними видання Цензорнет, свій телефон встиг почистити до приходу НАБУ. Телефон Князєва на даний час розблокований, перебуває в стінах НАБУ, і детективи здійснюють огляд його вмісту, так, цього телефону. Можна сказати, як доповідали мені детективи, про те, що на цю справу, де повідомлено про підозру колишньому голові Верховного суду і його спільнику, цей телефон не буде доказом, він може бути використаний як доказ в інших провадженнях, пов'язаних з Верховним судом. На цьому мить у часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми повернемося через кілька хвилиночок, продовжимо розмовні студії, поговоримо про транспортне сполучення і про ситуацію на фронті. Ми завжди